Христос Воскрес! Дорогі отці, браті і сестри, маємо честь привітати вас з величним праздником Пасхи Христової. Позаду залишилася свята Чотиридесятниця, коли ми в покаянні, в молитві вносили Богу щирі свої відчуття, розкаяння, виправлення свого Богу життя. Причастивши святих Христових тань, дехто неодноразово, ми приблизились до рубежа, який називається головною подією і догматом Церкви Христової – це Пасха і Воскресіння Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Вчора ми стали свідками, коли в Святому Граді Єрусалимі на гробі Господньому звершилося чудо милосердя Божого. Святішому патріарху Єрусалимського всія Палестини зійшов благодатний огонь, що є свідченням благовоління Божого до всього роду людського. Ми бачили, як огень святий, який просвіщає і душу, і тіло, тому називається благодатний огень, став свідком і початком воскресіння душі людської, свідченням того з неба, що істинність віри Христової, істинність православ'я, істинність життя на землі Христа Жизнодавця для нас є головним віруванням. І ми сьогодні один перед одним свідчимо про цю подію, про це, що багато років назад сталося в далекому граді Єрусалимі, що Господь милосердний воскрес із мертвих і нас радий, і нашого ради спасіння, ставши людиною. Наша радість сьогодні переповняє наше серця в храмах і монастирях. Один перед одним ми свідчимо про вчення нашої церкви, що Господь восстав із мертвих, смертю смерть поправ, і сущі в гробі життя дарував. Ми сьогодні радіємо, тому що символ Воскресіння і Пасхи Христової являється писанка, яку, передаючи один одному, ми говоримо, що восстав із мертвих той, хто стільки благ дарував роду людському. Але наша рада засмучується тим, що на сході України, на превеликий жаль, зараз йдуть військові дії. Гинуть люди, і молитва сьогодні наша пасхальна. Ми призиваємо і духовенство, і весь народ, щоб ми молилися за мир. Такий бажаний, такий жаданий, такий потрібний зараз нашій рідній українській землі. Нехай радость пасхальна буде і там, серед нашого українського війська, серед тих людей, серед кожної людини, яка живе на нашій землі, взагалі на земній кулі, тому що Господь для всіх воскрес. І благодать Воскресіння нехай коснеться кожного частинки серця, кожної людини без винятку. Вітаю ще раз вас, дорогі отці, браті і сестри, з праздником Пасхи Христової. Пасха називається «Перемога над смертю». Сама велика перемога – це перемога без жертв. Нехай ця перемога буде в наших серцях, в наших душах, в нашому народі, у всьому світі. Нехай Господь допоможе нам зустрічати Пасху Христову з великою радістю, з великою втіхою, з великою вдячністю Богу Всемогутньому, який, воскресши із мертвих, дарував нам вічне блаженство, вічне життя. Я бажаю, щоб в кожній родині, в кожній сім'ї, в кожному домі панувала завжди ця пасхальна радість, щоб мирне небо було над нашою рідною землею. Нехай Господь благословляє всіх нас, наших дітей, нашу молодь, весь наш народ. І маю честь сьогодні знову і знову з великою радістю і торжеством Духа привітати вас з цим величним праздником Великодня Пасхи Христової. Нехай дзвони, які сьогодні громогласно звучать в наших храмах і наших обителях, свідчать про цю радість неземну, коли небо дуже низько опускається до землі, а земля дуже високо піднімається до неба в момент Воскресіння Христового. З Пасхою Христовою всіх вас! Боже благословіння всім вам, великої милості від Христа Спасителя. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!